Підставою для винесення рішення, яким було стягнуто з держави Російська Федерація моральну шкоду в сумі понад 1 700 000 гривень, стало те, що попереднім рішенням Хмельницького міського районного суду було встановлено факт того, що військовослужбовець однієї з військових частин загинув на місті Іловайськ Донецької області, територія Україна, внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Рішенням суду було стягнуто кошти. При винесенні рішення суд керувався як нормами міжнародного права, так і рішеннями Європейського суду з прав людини по аналогічним справам.